Вернув його. Що це таке? Це... А, ні. Де хоче рестал зробити. Та в інший бік біжи. Добре, і мені... Давай зараз шип. Так, курс троги я пережив. Просто мост там є. Давай шип. Центрика. Майнд контроль. Приз майнд контроль. Так, він рестелс. Зайди в бій. Тірнув бомб. Давай, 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 стей. Я бурстю, давай. Падла, я в філіше. Піхунець, блядь. Ти доганяй, підура. Пірнув, пізда. Зараз, блядь, я ж тебе відхожу. Даю бурсти. Давай ще. Буде, давай ще. Буде тепер. Фірнув. Ще подаю майнд-контроль дав. Ще приступ. Там ще. Закрив каст. Давай ще тепер. Вбивай. Він на мені стоїть. Боже. У мене проблеми. Окей, мені дали блайнд. Зачем-то. Пірнув бо. Нікого не пірнув. Мене сильно б'ють зараз. Гарно, даю бурси тоді. В такому випадку. Доби. Приму разом. Добре, не веду його. Даю шип. Там шип. Добре, вбиваємо. Вернув приста. Давай шип. Але такий... Чуть-чуть. Ладно, похуй. Я тут.
Збивай темное, збивай зараз темное восстановление, зараз будет. Я фир, я фир. Не даю зайти стелс. Давай ще б ми виграли. Не може зняти. Давай ще б ми виграли. Там зуби. Ваніш. I need a target. Вернув рог. Закрити, закрити. Окей. Бога пустити, сука. Майн контроль, дав. Фул майн контроль. Дотнув його перед адвізом. Ти можеш підморозити, будь ласка, рогу на місці? Пірнув. Зняв. Знімай глибою, нахуй! Іди сам, я буду їсти посеред арени. Не буду. Відновлю його. Це, подалі. Я хочу поїсти. Рогу шип може? Ні, ну давай пристав шип лучше. Нарешті. Оцю хуйню з приста можна вкрасти. Вивів рогу так, що він нахуєє. Ага, я щось протягнув, да? Давай, давай, щось зроби, блядь. Тирнув двох! Давай, into little! Я зараз розібу ебало розі. Дамажем. Закрий хас, пульшо. Закрив хас. Йошип. Дав дамаг тобі. У мене великі проблеми. Фу! Дожали. Там було дуже жорстко. Мені напрокало, і яка. Ну я там дуже відірвав. Кусок їбальника Розі відірвав просто, якщо чесно. Там рога, коли бурсить, то зразу видно. Цей показує. Гладіус. Виброс адреналіна. Надовбили пізда. 10 хвилин я граю.